Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами в студії я, Анна Кравчук. Сьогодні ми поговоримо на тему «Зоозахист у Дніпрі», яким має бути ставлення людей, нашого суспільства до тварин та їхніх захисників. І сьогодні ми поговоримо про це з нашими спікерами. Рада вітати у нашій студії Євгенія Новочок, волонтер, власниця перетримки для котів, Максим Гошовський, зоозахисник, а також Олександра Делас, волонтер та кінолог. Але це ще на все. Сьогодні до нас завітала особлива гостя, чотирилапий друг, точніше подруга Трюша. Трюша вже привела ажіотаж у нашій студії. І ми почнемо з того ж питання, чому взагалі виникла ідея провести прес-конференцію на тему зоозахисту, тому що 19 серпня північнокорейський диктатор Кім Чен Ын наказав конфіскувати собаку столиці Північної Кореї, з якою метою невідомо, але от мешканці столиці підозрюють і побоюються, що їх собак хочуть конфіскувати саме з метою того, аби вирішити проблему продовольства у деяких містах Північної Кореї, а саме там забезпечити людей, які цього потребують, їжею. І що шокувало мене ще більше, що в Україні така практика теж є. Розкажіть, будь ласка, що у нас відбувається? Так, на жаль, в нас є багато забобонів про те, що м'ясом собаки можна вилікувати туберкульоз. І багато людей, це не тільки неблагонадійні там слої населення, але й дуже заможні та образовані люди, вони чомусь вірять в ці забобони і їдять цуценят, собак. Коли вони це вирішують зробити, вони їх купляють чи як? Вони ж не оголошують, для чого вони це роблять, просто купляють цуценята, потім його йдуть. Хтось бере по об'явкам, волонтери віддають, волонтери не всі перевіряють, куди їх тваринка попадає, в які руки. Да? Хтось віддає через реєстрацію в нашому КП. Це ще такий великий плюс реєстрації, що якщо тварина зареєстрована, да, її вже хтось, ну, будуть боятися її там з'їсти, викинути чи ще щось. А у нас багато волонтерів, хто віддає просто, ну, прийшли люди, сказали, нам цуцика, нам треба з чорною пащекою, щоб був злий, щоб там охороняв чи ще щось. І тваринку забирають. І, на жаль, це буде гарний суп. Ну, окрім волонтерів, ще є люди, які просто розмножують хаотично своїх собак, тому що вони вважають, що вони класні, мріють бути мамами і таке інше, і потім вони віддають дітей від своїх собак безкоштовно на OLX та на інших площадках оголошень. І, в принципі, такі люди взагалі ніколи не перевіряють, куди вони віддають. До них приїхала людина, поулибалася, така вся чемна, забрала собачку, а що далі буде траплятися з нею? Їх не особливо цікавить. Щодо реєстрації, ми коли з вами спілкувалися, ви сказали, що зараз у нас немає безкоштовної реєстрації. А її не було ніколи. Її ніколи не було. Так. А як ось цей процес реєстрації проходить? Так. Немножечко не так. Там первоначально була акція у комунального підприємства, посвящена тому, що можна було зареєструвати собаку, ставляєшся пенсіонером, атошником, тобі це діло безплатно перше время абсолютно. Вот. Но це було дуже сильно давно, і цим ніхто не пользувався. Верстам населення, а не всім. Так, звісно, не всім. Да. Вот. Поэтому комунальне підприємство как первоначально це робило, але так як не було абсолютно ніякої реклами у КПшки, вони абсолютно нігде нічого не писали об этом, только лише на своїй страничці в Фейсбуці, на яку ніхто ніколи не заходить. У мене багато знайомих пенсіонерів, які зареєстрували. Ну, наразі 680 собак у нас в місті числиться. Багато людей просто не вважається за потрібне. Щодо самої реєстрації, як взагалі проходить цей процес? Я як людина, наприклад, яка не мала ніколи, не стикалася з такою ситуацією, як зареєструвати собаку, наприклад, або якусь тваринку, як, що мені робити, куди звертатися? У 2017 році були прийняті в місті Дніпро правила утримання домашніх тварин, за якими було постановлено, що з 1 січня 2019 року всі собаки, власницькі собаки, мають обов'язково бути зареєстровані. Це значить, потрібно звернутися до КП «Зооконтроль» або до клінік-партнерів, які заключили договір з «Зооконтролем» і можуть надавати таку послугу, звернутися та зробити чіпування. Це невеличкий такий шприць, чіп плюс-мінус розміром, як
зернятко риса. Ну, в залежності від больового порогу самої собаки, кожен по-різному реагує. В мене 3 собаки, тільки один найменше зреагував. Інші всі абсолютно спокійно зреагували. Вживлюється під шкіру чіп, далі видається жетон. Такий жетон? Так, да, жетон, Саша показує. Це муніципальний жетон. З цього боку телефон зооконтролю, а з іншого боку QR-код. Коли ви зчитуєте QR-код, ви потрапляєте зі свого смартфону на сторінку в базу. Де база називається Animal ID, вона є в інтернеті, можна зайти подивитись. Ця база Animal ID, вона міжнародна база, зооконтроль реєструє в місцеву базу і в міжнародну базу. Тобто з цією реєстрацією собакою можна вже вільно виїжджати за кордон. Коли ви скануєте QR-код, ви потрапляєте на сторінку собаки, де ви бачите, хто є власник. Собака реєструється разом з паспортними даними власника для того, щоб не було фальсифікацій і ніхто інший не міг сказати, що це моя собака. Там же є номер телефону, якщо ви знайшли собаку з цим жетоном, ви можете напряму зателефонувати. Плюс, якщо ви загубили собаку і її жетон просканують, вам на електронну пошту приходить лист зі шматочком карти, тобто геопозиціонування, в якому районі міста просканували вашу собаку. Це плюс, щоб позбутися, уникнути спілкування зловмисниками, які розводять людей на гроші, коли ті шукають своїх собачок. Тобто суцільні плюси. І для волонтерів це теж великий плюс, тому що якщо, знову ж таки, за законодавством дозволено розмножувати собак, які зареєстровані в офіційних клубах, і вони є шоу-класу, тобто вони мають дозвіл на розмноження, вони не пет-класу, тобто якась вибраковка екстер'єрна чи ще щось. Відповідно, це контроль щодо розмноження. А що стосовно безпритульних собак, як у нас? Безпритульні собаки, ви можете побачити, вони бігають з чіпами в усі. Це означає, що її відловили, стерилізували або кастрували і вакцинували від сказу. Ну і цей чіп, це жетон в усі, це якраз аналог цього жетону на шиї собаки. А знову ж таки, якщо я там стала свідком, побачила собаку без чіпу, я маю кудись звернутися, так, можливо, або до повідомити. Зооконтролю. До зооконтролю, це якісь там... Вони мають повноваження для того, щоб вирішувати проблему щодо безхатніх тварин. Вони мають за законодавством їх забирати, стерилізувати, чіпувати, тобто доглядати, базово доглядати за собакою. Ну, от стосовно певних там організацій, як мені відомо, дуже часто трапляються саме фейкові організації зоозахисні. Чи траплялися такі вам, чи існують вони у Дніпрі? Якщо зараз там майже кожен перекуп ставить собі копілочку, щоб туди клали гроші, і пише, що вони притулок якийсь. А перекупи – це ті люди, які беруть кошенят, от припліт від домашніх тварин. Люди їх приносять на базар, стоїть бабуся така, каже, от ви мені грошики заплатили, я ваших кошенят, там цуценят пристрою в гарні руки. Увечері вона цих кошенят, цуценят викидає десь, в гарному випадку це буде просто, вони будуть викинути там десь в якомусь там дворі. Чи там за містом, нас волонтери знаходили навіть скотчем заклеєний у коробках цуценят та кошенят, і йди додому. Якщо не помиляюсь, минулому році в Харкові був побитий рекорд по нахабності перекупів, коли в парку знайшли коробку з 60 кошенятами. Ну, тобто ввечері, хто не продався, їх запакували в коробку і кинули. В одній коробці 60 кошенят. А це небезпечно, тому що кошенята і цуценята, вони не мають або мають слабкий імунітет, що не наформований, і не можна різний припліт поєднувати разом. Кожен має утримуватись окремо. Якщо ви прийдете на зооринок, ви побачите, що у вас візьмуть кошенят, і їх посадять в одну клітку з іншими. Я навіть бачила, Максима, у вас на сторінці, що пропонували там перейти по QR-коду, аби скинути гроші у якийсь притулок, а насправді виявлялося, що ці гроші йшли далеко не у притулок. Ну, от у нас, якби, по городу зараз, де везде розклеюють стікера з помощью, мол, ми приют для животних, помогіть нам. Читаєш QR-код і зразу ж переходиш на Монобанк. Монобанк Михаїла Лисенка, не знаю, на фамілію це ли он же.
товарищ за мэра. Вот. Поэтому как бы, у нас много таких вещей. Если они не зарегистрированы нигде, они не являются благотворительными организациями, они не являются защитными организациями. Часто люди просто-напросто реагируют на что-то подобное, именно потому что хотят помочь, по факту, обычные люди, им жалко просто. А по факту часто, очень часто это случается, к сожалению, мошенники, которые на этом зарабатывают. До мене часто звертаються люди за питанням, там кидають пост, хочу допомогти цій тваринці. Що ти скажеш? Ти знаєш цих людей чи цю зоозахисну організацію? Я завжди людям рекомендую не поспішати. Я розумію, що там тварина може бути в біді, реально в біді, але ви маєте впевнитися, що ця людина, цей волонтер, який допомагає тварині, він дійсно допомагає, а не заробляє гроші. Тому що насправді є незалежні волонтери, вони ніде не зареєстровані, вони просто самі по собі допомагають тваринкам. І вони дійсно це роблять гарно. Приїхати до цього притулку, приїхати до цього волонтера, подивитися, в яких умовах знаходяться тварини, скільки вже існує ця перетримка, які плани на майбутнє. Так, там може не бути ремонту, але тварини всі доглянуті, без бліг, є зонування, вони стерилізовані, кастровані за досягненням певного віку. Тобто базові правила, якщо ви бачите, головний показник – це тварини, в якому вони стані, і який є план на майбутнє, і, наприклад, через півроку, через рік приїхати і подивитися, чи дійсно досягла людина цієї мети, якщо ні, що їй завадило, поспілкуватися, можливо, їй там допомогти, заохотити своїх знайомих, щоб вирішити якусь проблему. Шахраї-зооволонтери в лапках, вони наживаються за рахунок емоційних вчинків інших людей. Тобто людина побачила тваринка в біді, він дуже хоче їй допомогти і просто тут і зараз кидає гроші і не перевіряє. І це от є проблема. Знайдіть тих людей, знайдіть, кому ви будете довіряти, поспілкуйтесь, приїдьте, подивіться і допомагайте цій конкретній людині або цьому притулку, або цій зоозахисній організації. Впевнитися, що та тварина є, бо в нас був випадок, наприкінці весни, коли ми ловили собаку з баклажкою на голові, про неї все місто, мабуть, чула, і собака ще бігала, собаку ще ніхто не зловив, ще не було зрозуміло, вдасться ли її зловити взагалі, але на неї вже збирали гроші. І люди, які приїжджали, казали, а ми вже гроші дали на неї. Як? І по ітогу ми цю собаку зловили, відвезли в наше КП, де її безкоштовно все зробили, і сам лікар з КП її ж і забрав. Не копійки. Але можна бути тим не менш впевненим, що люди, які допомагають, куди йдуть ці гроші, там вже невідомо, вони все ж таки краще за тих, хто взагалі відноситься дуже неповажно до тварин, і не тільки до тварин, а до їхніх захисників, як ми встигли оголосити, тема нашої прес-конференції, яким має бути ставлення людини, суспільства до тварин та їхніх захисників. Як часто на власному досвіді ви стикалися з тим, що до вас, до ваших улюбленців, відносяться от неповажно, тому що зараз це дуже розповсюджено. Знаєте, в нас взагалі таке дуже розмите поняття зоозахисника. Хтось вважає там зоозахисниками якусь там жіночку, яка там підгодовує під під'їздом. В нас були випадки, коли ми приїжджали відловлювати собаку, там травмовану, дуже травмовану собаку. І оці жіночки нам заважали їх забрати. І на наше питання, якщо ви розумієте, що у вас собака загине без допомоги. Вони казали, так, нехай тут краще тут здохне, чим ви її заберете. Дуже розмите ставлення волонтер і багато негативу ось таких от людей, які не допомагають. Візуально вони їх годують, але коли там стикаєшся там лікувати чи ще щось, вони ні-ні-ні. У мене були, наприклад, случаї, коли на мене зі стволом прыгали люди. С дубинками прыгали и так далее, лишь бы я собаку не поймал. Вообще, на самом деле, у нас в государстве скоро законодательство все-таки немножко изменится, потому что в первом читании уже приняли определенные правки к закону, и
если они все-таки примут во втором читании и так далее, то у нас будет возможность, как у зоозащитников официальных, у тех, у кого есть документы зоозащитной организации, если мы являемся официальными членами этой зооорганизации, мы сможем уже сами, в случае чего, забирать животных у людей, которые будут, например, плохо к ним относиться, если мы будем видеть какое-то мучение у животного, либо что-то в этом духе. Поэтому законодательство, когда поменяется, нам гораздо будет проще работать. Ну, я дуже сумніваюся, що воно зміниться, тому що є такий закон, як частна приватна власність, а собака наразі вона приватна власність, вона не тварина, вона не живе, там, не жива істота, вона не суб'єкт, а об'єкт. Її навіть можуть вилучити за якісь борги. Вона, ну, от багато випадків, були, коли там той же банк виставляє тварин, вилучених за борги, за якісь там смішні гроші, там старі тваринки. На офіційному сайті, де виставляють лоти на аукціон, тобто речі, які забирають у боржників, їх оцінюють, і на державному офіційному сайті, так, ви можете дійсно знайти собак. Це є така штука. Я хочу додати з приводу відношення до зоозахисників. Взагалі волонтери – це люди, які присвячують якийсь свій вільний час, якісь ресурси свої, або вони акумулюють ресурси інших людей, і щоб допомогти тварині. І вони не зобов'язані о 12-й ночі, тому що ви зателефонували когось побачити, зірватися і побігти терміново рятувати. А волонтери – це такі самі люди, як ви, теж працюють, мають родини, дітей і не одного, чоловіки, бабушки, дідушки, відпустки, хвороби і таке інше. І з одного боку, знаєте, так, в нас суспільство сміється над волонтерами, а доволі часто, ну, там, це, типу, незадоволені життям, частіше за все, жінки, хоча насправді в нас і багато чоловіків за волонтерів, і сімейних людей з дітками, де взагалі ціла родина займається зоозахистом і підтримкою тваринок. А з іншого боку, нас населення зобов'язує, ви зобов'язані. Ти ж назвався, ти ж волонтер, ти ж і вирішуй проблему. Я вирішу, коли в мене з'явиться можливість. Вище голови я не перестрибну. Отак. Як, можливо, нашим глядачам, які зараз нас дивляться і виявляють бажання долучитися до зоозахисних організацій, куди їм звернутися, можливо, якісь от волонтерські ваші власні організації, куди їм піти, аби теж стати волонтером? У нас багато, взагалі кожен обирає команду, яка йому більш там до смаку, да, більш імпонує, там хтось з ким не може там спрацюватись, багато. Треба там спробувати, мені здається, поспілкуватися з кожною організацією, з ким тобі буде краще. Найбільші зоозахисні організації на сьогоднішній день в місті Дніпрі – це Друг, Вірність, Ковчег. Вони є у Фейсбуці, ви можете знайти їх сторінки. І є перетримки, є притулки у кожної організації. Ви можете поспілкуватися, написати їм, приїхати, познайомитися і обрати, кому ви хочете допомагати. Є маленькі перетримки, є приватні волонтери теж, ви можете знайти багато сторінок у Фейсбуці, наприклад, там сторінка допомоги порятунку тварин там всієї України або зоновано якоїсь певного міста, населеного пункту, або і взагалі от в місті Дніпрі там почали з'являтися по районам окремо. Ви можете просто об'єднатися, якщо у вас немає довіри ні до кого, ви можете об'єднатися самостійно зі своїми сусідами, да, є у вас скласти список, перелік, у вас є там котики, собачки, да, у дворі безхатні живуть. Якщо вони не стерилізовані, не кастровані, ви можете звернутися до зоозахисних організацій або до того ж КП зооконтролю. В зооконтролі безкоштовно стерилізують, каструють, ну, тобто за державний бюджет. Немає взагалі такого розуміння, як безкоштовно, тобто це вже наші податки, в принципі, сплатили стерилізацію, кастрацію. Якщо з якоїсь причини там не можуть, а потрібно терміново, то ви можете звернутися до зоозахисних організацій, отримати знижку в клініках-партнерах, найближча, яка знаходиться до вас. І підгодовувати, спробувати шукати будинок, підліковувати. Тобто допомога тваринам, вона не обмежується тупо харчуванням. Це комплекс. Дуже хотілося б додати, що якщо ви вирішили допомагати саме таким чином, не створюйте помийки біля під'їздів. Да. Ви можете винести їжу тваринці, погодувати і забрати. Не залишати там кістки, голови оселеця. Вінігрет. Більшість агресії ми маємо
не на тварин, а якраз от на тих, хто створює, ну, коли ти виходиш з під'їзду, а в тебе там купа оселедців голови, це літо, мухи. Це мухи, це сморід. Ну, а людина, вона ж не може своє недовольство виразити тим, хто годує. Не завжди вони там стоять. Да? Тому це виплескується на тварин. І ось таке. Наш ефір, на жаль, добігає кінця, і ми не встигли поспілкуватися. Давайте ще робити марафон. Це дуже велика тема. Да, це так, тема дійсно дуже велика. Я пропоную ще раз показати нашим глядачам нашу неймовірну гостю, яка, як ви можете звернути увагу, за 20 хвилин прямого ефіру жодного разу не порушила правил поведінки, вела себе чемно. Трюша – собака-терапевт сертифікований, вона працює з дітками. Тобто, якщо там є якийсь страх або якісь хвороби, да. Вона їх тренували у команді працювати собака і психотерапевт людина. О, сладка. Ну, це заслугове аплодисментів, я вважаю. Наші любі глядачі, я сподіваюся, що ви зарядилися гарним настроєм від наших сьогоднішніх гостей. Я була рада вітати нас у студії Євгенія Новачок, Максим Гошовський, Олександра Делас, зоозахисники, волонтери, власники перетримки для котів Євгенія Новачок, а також кінолог Олександра Делас. Я вам дуже вдячна за те, що ви надали нашим глядачам сьогодні корисну інформацію. Тому будьте уважними, будьте чемними по відношенню як до тварин, так і до їх захисників. Бажаю вам гарного дня. З вами була Анна Кравчук. І ще раз нагадую, Трюша сьогодні теж була з нами у прямому ефірі. Не перемикайте.